Привітайте запорожцям з Новим годом! Всьому Запорожжю і Запорозької області з наступаючим Новим годом! І щоб було у вас саме головне здоров'я і в кармані щось шевелилося. І тепла. Тепла, да. Так, спасибо. Где ви служили? В Ленинграді. Это хорошее было время. У меня 84-86 призыв. Понял. Все, с ним наилучшее пожелание.